Лиза Шизеня Ларри. Я Сузеняла. А можете сказать, или это собі ваш ранка з роботи, да? А, так, в принципі, це творчий проєкт. Для мене це повернення Ани до Києва. У нас склався такий чудовий колектив, також кожна людина, вона підходила до нього, вкладала свою душу. І цілому це, ну, дійсно повернення Ани. Я працювала над двома роботами. Одна – це історичний об'єкт. Я як архітектор створила архітектуру Древнього Києва. Анну маленьку, яка відтворює собою образ самої Софії, самої Орани. Другий образ – це повернення, це подорож Анни до Франції, це прощання з Києвом і зваження до неї до світу з Франції. Це єдина історія Анни, яка з Києва йде, стає королевою Франції і потім повертається до нас зараз цими картинами. Я зрозуміла, а це виходить, ну, таке символічне повернення Анни Ярославівни з Франції, так? Це в нас список створення історії Анни. Від дитинства до Франції. А чому ви вирішили робити таку виставку? Чому ви обрали тему? Вона якось всім дуже відгукнулася. Це дуже рідне щось таке, те, що хотіли створити. Багато художників, тобто це волонтерський проєкт, кожен сам вкладав усі частини. Я так зрозуміла, що це символічне повернення Анни Ярославівни батьківщину в Києві, так? Це, в принципі, історія Анни, це яка... Значить, ця стрічка – це кінолента, і кожна картина – це кадр історії, і кожен художник – це частинка історії, яка витворюється у мистецтві. Я сама прийняла.